Вітам, поляці! Снув студія ЛЯС. Не той ЛЯС, що від САСу до ЛЯСу, але той ЛЯС, в котором не було нас, був ЛЯС. І не бенже нас, і бенже той ЛЯС вічні. Як помисли пана Бога, всіхмоганце. Для того повен так он сентенція, що полякам життєво, вітальне потребне отпокутовач, припрощить на колянах, на билячим, жбірово, народово, модлітевне, отпокутовач, отгрешичем, припрощить за забуйство, за замордування своїх богатеров Польщі, 96-ті, Малжонка і президента Леха Качинського, обивателі Польщі, богатеров, патріотів Польщі, отпокутовач за здраду, ктура за віра в собі, а негації, як слідство Смоленського, так і гласкання тим здрайцям, тим спшедавчиням, ктури тиле или ж там 8 лет поляці голосували за тих здрайців. За то тхужовство, отпокутовач, тхужовство поляків, які здраджили своїх обивателей, хонорових, патріотів Польщі. Вони здраджили тиле лет тільки через погарде, тхужовство і Малоскова, що тут були яких цех саме вічі. Же тиле лят вони анеговали разом з Туським, голосували є за нього і тим самим потвердзали тен стосунок ханебний до своїх обивателей, патріотів Польщі, знищених, забитих паскудом пучином під Смоленським. А тільки потім, коли цілий світ побачив, що наочні поляці задемонструють цілому світу, що вони, поляці, хонорова польська нація, розгрішена, люди, медіа, відзом, бачом на тен тлум, який іде до пробоща з єдним целем. Не тільки уж здеймовач на понедільном посланні от кщензи, як треба бути поляком, як треба хонорово шановувати своєм решта і решта, дбати о християнстві, а і свят побачив на очні, на ділі, що поляці розгрішили ще, бо вічі поляці, коли комусь свій смруд не смроджі, то в огулі не значить, що той смруд не слышен іншим. Так і в тим випадку з моїм польським, яка не хоче признавати в огулі, не хоче. Лічи, що так і треба. Свої дуже великі гріхи тхужовства і погарди. Але біже ще за Волинь, за темат Волинський, то означає єдно, що нема з ким, нема кому покутовач з української сторони. Бо як можна кланцем щось покутовач, коли вони кланці, вони здрайці і кланці. Покутовач треба тим родинам тих, які були забиті, рівніше і по обидві сторони, але якщо мовити тільки о польській стороні, добре, як бенджа о польській стороні, забитих по польській стороні. Тих роджен, тих, які черпем, черпели, тим покута тільки з української сторони означена і належи, а не тим здрайцом, не полякам, а маще, бидла маще пострадєцький, яка раптом оголосила себе польським. Як здрається, може бути поляком. Ну, не хонорові, обжидливі і ханебні то бжмі. Так і стан речі, які ми віджимо діще зараз. Так що поляці не то, що там кеди, а ютро, діще, за 5 хвилин, обудзайшем
і випердалей до костьолу. Випердалей до модлітви, випердалей до покути. Найвперв о Смоленській, о забуйству, о анегації, о здраджі, о тхужовстві польським, смоленським, а потім по годами о Жеші Волинській. Miał być protest przeciwko pozostawieniu Krzyża Smoleńskiego pod Pałacem Prezydenckim. Kurt, dwóch desek zbitych gwoździami, bo to już nie jest krzyż chrześcijański. Волиню нігде не прикриєте, не сховаєте ваші сите, погардливі, тхужовські дупи, які тхужовські здраджили польським. Honor polski zdradzili. I teraz przez filmiki wołyńskie wy chcecie rozgrzeszyć swoje brudne, nikczemne sumienie z tchórzliwym przełożeniem winy strażniej szorsze w przeszłość. Ale to tylko dlatego, żeby przychować swoje paskudne tchórzowstwo, żeby Rosja nie atakowała, nie zajmowała się вашими погардливими ситими дубчами, а тільки через ваш нехоноровий характер, склад душі займувалася і атакувала Україну. Ви мислите, що ваш смруд ніхто не чує, але то великий бунт того дичака, який насрав в конче, і мисли, що то від всіх укриє. Spokojnie, przyjemnie, śmiesznie. Jednak dochodziło do incydentów. Ludzie przepychali się i kłócili. Cyrk się udał, tak ocenia manifestację pod Pałacem Prezydenckim jej organizator. Uważałem po prostu, że tych ludzi trzeba zniszczyć śmiechem, prawda? To miejsce pozostanie w pamięci Polaków. Prezydent Komorowski na razie nic nie mówi. I wciąż nie wiadomo, gdzie i kiedy ofiary katastrofy zostaną upamiętnione. Wieczorem przed Pałacem Prezydenckim odbędzie się manifestacja upamiętniająca. Thank you.